Течет здесь по стенке, здесь у меня электросчетчик. Оно может попасть сюда в электросчетчик, вода, і може замикання бути, і пожар, і все, що хочете. До Центру захисту українців звернулися мешканці будинку на Манежній 8. Кажуть, домогтися елементарного ремонту покрівлі не можуть вже рік. А турбуватися є про що. Крім лічильника, постраждала і кухня одоситки. Опалювати квартиру не можна, вода заливає газову колонку. Вийти з дому в дощ теж, доводиться бігати з відрами. Все воно вже валиться, по стінці тече в колонку. Теж не можу зажечь, тому що вона вся заржавіла. От тече, і я боюсь нікуди вийти все время, коли проливні дожди. Вообще. Сусідку ту нижню я заливаю, вона все время кричить. Ти залила мене. Я кажу, ну а як же я залила? Це ж не моя вина. Тече-то криша. А ось зміна керівництва у ЖКС Портофранківському ніяких змін не принесла. Все та ж бездіяльність і марні спроби отримати послуги, бідкаються мешканці будинку. Я писала туди вже заявлення. Где-то сюди, пожалуйста, вот здесь. Год тому назад, где-то в ноябре. Сказала, чтобы они зарегистрировали, они не захотели зарегистрировать. Ждала, ничего. Была еще один раз. Записали и номер телефона, и адрес, придем. Ждала, не пришли. Пришла еще раз туда. Этот мастер, каждый раз прихожу, они записывают телефон и адрес. Жду, нет. Где-то через 3 недели прислали мне сюда этого кровельщика. І ось він, довгоочікуваний ремонт, можна було подумати. Але ні, гра в обіцянки продовжилася. А коли комунальникам набридло, вже за традицією почали виправдовуватися нестачею коштів. Сфотографував все і сказав, ну я пойду в ЖЕК, предоставлю, сказав він, які матеріали потрібні, і прийду через пару днів і почнемо ремонтувати. Жду неділю. Не цілу неділю він водив мене за нос. Сьогодні-завтра. Не було його. Потім я йому говорю, ну що? Він говорить, я предоставив, ЖЕК мені сказав, що у нас денег нет. На 8-й дільниці, куди ми вирушили, знайти хоча б якогось співробітника виявилося неможливим. Усе зачинено на карантин. Поки ми порадили мешканцям будинку написати заяву ще й до Приморської райадміністрації. Може, там комунальникам нагадають, для чого вони обіймають свої посади. Поки чекаємо на відповідь. У нас просто розрушається дім. На нас ніхто не звертає уваги. Це будинок за адресою Пішонівська, 11. В Центр захисту українців його мешканці звернулися за розголосом. Кажуть, ще трішки і він впаде. Значить, смотрите, здесь идет полное разрушение фасада. Я даже боюсь, Сашенька, отойдіть чуть дальше. Полностью камни, все спускается вниз. Здесь мы недавно делали фасадную часть. Оно все вздулось, сюда ушло. Здесь вы сами видите, как оно просто все играет. Сейчас его просто можно рукой отломать. І це лише початок. В під'їзді ще гірше. Прямо на наших очах з тріщин сиплються пісок і каміння. У нас повністю відходить стіна від стіни. Здесь. Йдемо зараз на другий етаж. На втором этаже у нас течет крыша, полностью сгнили балки. Вот здесь, смотрите, какое здесь идет, какая трещина, он просто валится. Тут просто проходишь, оно все сыпется. А эта стена отходит? Или... Эта стена отходит туда, а эта стена туда. Ті ж трещины и в квартирах одеситов. Рятувати свое житло доводится самостоятельно. Місцеві вже зверталися до місцевого ЖКСу, однак там кажуть, на ці роботи у них грошей немає. Тут потрібен капітальний ремонт. Значить, от в підвалі опять же пішли трещини. Повністю обвалився потолок, пол, воно все прогнило, все рушиться. Ми поставили балки, щоб не обвалилась хоча б кухня. От в якому воно все красиво. Ці балки ви ставили самостійно? Так, це балки ми ставили самі. А валитися все почало 8 років тому, коли впала частина сусіднього будинку. Несуча стіна спільна, а тому дісталося всім. Сусідній будинок відреставрували, а ось про цей забули. А півроку тому процес руйнування прискорився, кажуть місцеві. Покрівля з'їхала, будинок почало ще й заливати. Ці балки я сам вже поставив, тому що воно все лежало тут. Ось це теж я поставив, щоб воно не упало, щоб ця частина не упала на чердак. Там нету шифера. То есть
оно в шифер есть, но оседает крыша в ту сторону, в сторону двора. И она, получается, соединилась от стіни несущей. Півтора місяця тому одесити знов звернулися до комунальників. Ті переадресували до департаменту міського господарства. Зробили акт обслідування, привели інженера в течение недели, подали документи в департамент, і все, і півтора місяця все замокло, всі мовчать. От ми чекаємо від них відповідей. Вони зараз так всі увлечені виборами, що, мабуть, у нас просто немає часу у них. За допомогою одесити звернулися навіть до свого місцевого депутата. Однак у того часу на них не знайшлося. Гіганов обращались, він сказав, прийдете після виборів, я тоді буду рішати свої питання. Боячись обвалу будинку, люди самі вирушили шукати зустрічі з паном Жеманом. Однак це виявилося не так просто. Я обращалась неділю назад к ним. Значить, туди к ним попасть нереально. Трубку ніхто не бере. Я не знаю, чим люди там займаються, якими вони шагами ходять, щоб вони місяць реагували на заявку. І я написала на них заявлення, на начальника департаменту, написала заявлення о том, щоб вони вислали сюди свою групу людей для актів обслідування дальнейшого. Ну вот, і ніхто ні відповідей, ні яких движень ніхто либо не зробив вообще. В общем, оставили нас вот так вот ждать. Депутат сказал 5 числа. ЖЕК сказал, они этим не занимаются, потому что нужна полная реконструкция. Ну, вот дальше мы ждем. Мы, наверное, ждем обвала, чтобы остаться на улице. Жителі аварійного будинку написали ще дві заяви до департаменту міського господарства та особисто на ім'я мера. Сподіваються, що їхній будинок встигнуть врятувати.